Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Можна і так, і так. І так, і так буде правильно. Ну і сьогодні поговоримо з людиною, яка добре дуже розбирається, скажімо так, в тому, що називається словом політика. Ну, тому що, як він сам жартує, він один з очільників модельного агентства політики, але насправді агентство моделювання ситуації. Достатньо відома людина, яку, я думаю, ви точно знаєте, політичний експерт, політтехнолог Олексій Голобуцький. Добрий день, пане Олексій. Добрий день. Так що, модельне агентство, да, політичне? Ненавижу слово казати, особливо, коли достатньо відомо. Ну я ж не сказав контроверсійно. Достатньо відомо. Ну, особливо я люблю це слухати, коли сам чую ці слова. Відома людина, коли я взнаю про відому людину зі слів людини, яка каже, що це вона відома. Так. Вас пізнають на вулицях, правда? І це ж не тільки ваші колишні коханки і люди, які ви виділили. Мене останнім часом пізнають на вулиці по тік-току. Власне. Телебачення – це вчорашній день. Політичний тіктокер, друзі. Так. О, кстати, от так треба підписуватись. Політичний тіктокер. Ну, буде в мене ще мільйон цих підписників, то зараз тільки 100 тисяч. Маловато поки що. Тоді Кадиров запишет відео. Дон, слушай, а що ти за животний, бля, не дає мені нормально відео записувати? Дон, треба дон, постійно да. Дон казати щось кожне слово. Типа, треба навчитися. Ти діла, да? Ладно, менше з тим. До речі, пан Олексій, не можу втриматись, розказав цікаву історію про те, як він сам себе почув колись по радіо Київ. Я так здогадую, що це, до речі, до мене він приходив в гості, скоріш за все. Ну, 100%. До тебе. Він сидить, як це було? Розкажи, будь ласка. Це, ну, просто сиджу, їду з братом в машині, включаю брат якусь станцію, там починається якась розмова про політику, якийсь неприємний голос починає розповідати, я кажу, господи, ще один йолоп політичний. Він каже, так це ж ти. От так, друзі. Радіо Київ сполучає людей, навіть коли мова йде про одну і ту саму людину. Ладно, харе ржать, давай до справи перейдемо. Напевно, нам треба дуже боятися. Там же ж русня розганяла. Знову вийде Путін. І все. І тепер-то вже все буде по-настоящему. А ще й Медведєв доклад буде робити. Мені цікаво, вони там його як із алкогольного токсикозу як виводили, там в вену кололи прямо чи що. Коротше, якщо ви раптом не в курсі, друзі, у нас оголошений тепер воєнний стан на території окупованих областей Росії. Ну не в самій Росії, а ще сформований те, що вони намагаються сказати, от як Сталін в часи Второї мірової війни, Великої Отечественної, Государственний комітет оборони. Правда, насправді очолює його не військовий, і все це те саме, що нагадує, те ж саме, що в Рашці було під час так званої боротьби з ковідом. І ще сказано, що силовики мають тепер підлягати, по суті, губернаторам. Тобто вся відповідальність, я так розумію, тепер скидається вниз. Коротше, що сьогодні відбулося? Нам очень страшно? Резинова попа йде в атаку, чи як? Ну, було, да, було багато версій. До речі, все найсмішніше, що військовий стан на цих областях був введений 24 лютого, да, Україною. Так що тут Путін повторює Зеленського. Чесно кажучи, виглядає ситуація таким, що ми самі себе налякуємо. Я, до речі, теж про це записував в TikTok, що він міг би сказати. Так? І одна з версій, не моя версія, там сказала, що він там оголосить ультиматум 72 години на вивід всіх українських військ, інакше він вдарить тактичною ядерною зброєю. Судячи з цього, все перетворюється в якусь бюрократичну, звичайну схему. Військовий стан, по суті, нічого не міняє практично. Так? Ну що, евакуація громадян, вона могла бути відбуватися без військового стану. Евакуація соціальних і економічних об'єктів, ну це вони можуть зробити те, що вони робили в ДНР, ЛНР, просто порізати і вивезти це. Тут, грубо кажучи, вони все те, що вони зробили в ЛНР, ДНР, вони можуть зараз це зробити в Запорізькій і Херсонській області. Просто все, що можна вкрасти, населення як заручників, чи дійсно лояльних, просто вивезти з цих територій. І повільно здавати це все наступаючим військам України. Я так розумію, що вони намагаються зберегти кадрові війська, пошлють туди, в Херсон, як мінімум, мобілізованих зеків. Наші їх там покрашають, звичайно, і героїчна боротьба. Я так розумію, що ефект взагалі всього того, що зараз відбувається останні два дні, це от повністю перекласти відповідальність на військових.
На військових саме. Так. Ну, що, якого хрена вчора Суровікін зробив, мабуть, перше чи друге інтерв'ю в своєму житті. Так, людина, заяви, так. Так, людина, яка взагалі говорити не вміє. Він, так, от, він читав. При тому вони навіть не змогли зробити так, що він якось нормально по-людськи читав. Це спеціально було зроблено, щоб всі побачили, який він дав бадятел, типу, чи що, я не можу зрозуміти. Чесно кажу, не знаю. Мені, ну, якщо вірити взагалі конспірологічно, то да. О, не дай Боже, щось вийде в нього, да. А вже готовий, що він дал. Тобто, щоб він навіть не пробував конкурувати там з. Так вони ж самі його призначили. Який смисл було призначати? Залишили б Шойгу там. Ну, розумієш, острахи. І потрібно. Шойгу це свій повністю. Це з першого ряду. Це людина, з яким Путін з 90-х років, ну, так? Да. Це основа основ. А Суровікін це обслуга, грубо кажучи, так? І, звичайно, її не жаль, в принципі. Тому ці розмови про Шойгу, все інше, іноді я розумію, що, мабуть, всі мафіозні структури, яку створив Путін, це, мабуть, в принципі, неможливо. Тобто, можливо, якісь там вкусити. Ну, реально, хто, крім Іванова, ще, скільки це, 13 років назад, більшість навіть не знає, хто це такий, да? Це був нібито один з тих, хто вважався, крім Медведєва, можливим кандидатом, да, замість Путіна. Де він зараз стоїв? Зник просто. Ну він є, але його не вбили, нічого. Він не з'являється. Він, тобто, Путін створив таку систему достатньо закриту, в якій ніхто не пропадає, грубо кажучи, так. Можуть вмерти, але в принципі не пропадає. І призначили Суровікіна. Він перше з'явилося обличчя цієї спецоперації, бо до того це було таке тріо. Ні, четверо. Значить, це був Путін, Стіл, Герасимов і Шойгу. Да. Оце і таке. Ще Кадиров. Ні. Кадиров нікуди не зникав і до цього, да, він постійно. Кажу конкретно, яку державу уособлював. Потім з'явився Кадиров, потім з'явився Пригожин, кожна роль їх збільшилась. І потім почалося те, що ми побачили 3 тижні, 4 тижні десь назад, коли Лиман, коли Харківське, да, тобто дали, спустили собак на військових, потренувалися. Я не знаю, які задачі вони там конкретні, можливо, вирішували, можливо, вирішили, можливо, не вирішили. Зараз знов трохи затримали. Тобто вже поза концепцією Путін вже не всьому винуватий, так? А тепер є конкретна людина, яка, в принципі, хто здав Херсон? А що для ура патріотів? Ми ще не захопили Херсон, почекай. Ні, якщо я питання, хто здав Лиман? Грубо кажучи, всі починають, а там Путін, там те, цей, ну розмито якось, да, Шойгу, Путін, туди-сюди, щось. От. А зараз буде конкретно, Лапіна просто ніхто ж не знав. Ну, да, да. Лапіна, про Лапіна, існування Лапіна взнали, коли Кадиров його просто з говном змішав, грубо кажучи, тоді взнали, хто такий Лапін. А зараз буде конкретно, я думаю, його будуть крутити, оце от Грозний, там, ну, всі ці епітети, які йому зараз дають, да, його розкручують для того, щоб далі це була така військова операція. Вдала, не вдала, це як вийде. Ми ж не розуміємо, ми ж не знаємо до кінця, що пообіцяв Суровікін, що пообіцяли інші, так мовити, військові, не тільки військові, да, а з тими дійствами, які зараз відбуваються в Україні. Тобто це мобілізація, ну, мається на увазі російська мобілізація, так, і намагання зруйнувати інфраструктуру України. Як, поки що ситуація виглядає так. У нас завжди є протидія, так? Тобто, для того, щоб нас танками не зачавили, грубо кажучи, бо в них набагато їх більше, нам з самого початку ще до війни дали джавеліни, і це вирішило на певний час проблему. Ну, принаймні, дало можливість. Перші півтора місяці. Да. Потім, коли почалися позиційні бої, зрозуміло, що ми просто сильно відстаємо в артилерії, і в цьому у нас почалися серйозні втрати, і серйозні, ну, оця от огняний цей вал російський, да. У нас з'явились хаймерси. Відповідь на хаймерси і на неможливість зруйнувати нашу структуру – це ці шахеди ірландські, да. Тепер, я впевнений, буде відповідь найближче. Чи вже вона зараз? Є ППО. Да, вже, можливо, вже зараз ця відповідь починається. Є відповідь на шахеди і відповідь на, грубо кажучи, на мобілізацію. Тобто нам будуть давати більше озброєння, більше. Тобто, грубо кажучи, всі дійства Путіна викликають протидію більшу, ніж саме дійство. І виходить,
що ця теорія, яку я ще до війни виклав, про те, що це навмисно його завели в цей капкан. Вони про це самі теж люблять поговорити. Да. Що прокляте Вашингтон. Ну, це вже, вони вже почали говорити. Значить, це заманив нас спеціально. Це вони зараз тільки почали говорити. Раніше вони такого не казали. І тепер виходить, що ця, на жаль, це цинічно, через те, що це ми є цим капканом, цією приманкою. Приманкою, наживкою, як ще можна сказати. Да? І вона просто постійно, як це називається, все. Чим більше Путін дергається, тим більше ми застріваємо в його так би, внутрішнях. Так? І в кінці кінців, коли буде останній пас, просто з допомогою нас всі внутрішні будуть витягнуті разом з Росією, разом з усім іншим, так би мовити. Так, хотілося б, тільки хотілося б все одно, щоб при цьому загинуло якомога менше українських солдатів і громадян. Знаєш? Я розумію це. Слухай, в мене друзі, брат і все інше. Я, звичайно, це розумію. Мені важко. Тут така ситуація, чи взагалі перестати займатися експертною оцінкою, чи намагатися все ж таки от займати, як я завжди займаю, таку консервативну позицію, не за 2-3 тижні закінчити війну, так, а якось. Тому треба бачити правді в очі, що, як сказав один дуже цинічний генерал американський, да, десь тижня два, в Америці зараз ідеальна ситуація, за не дуже великі гроші, вона вирішує задачі, які коштували б багато. Нарешті російська ублюдочна система, яка, на мій погляд, опинилася без своїх стандартних донорів, коли вона висмоктувала все найрозумніше з України, з країн Балтії, там раніше Польщі, Фінляндії, там, до речі, німців, які були досить серйозним, до речі, управлінським класом російській імперії. Так от, коли Росія залишилась сама з собою, вона одразу показала, що вона собою являє. І в військовій справі, і в управлінській справі, і в усіх інших. І це насправді те, ким вони є. Вони є просто паразитом. Паразитом, який, на мій погляд, сам ні на що не здатний. Ну, мені так здається. Не знаю, чи ти згоден з такою оцінкою. Ну, глибоке розслідування чи дослідження того, чим є Росія, російський народ паразит. І так далі. Ну, паразитарна структура. Проблема в тому, що зрозуміло, діагноз треба давати, але від того ж проблема не зменшується. Бо до тих пір, поки вони самі не зрозуміють, що вони паразити, ніколи. Чи їм дадуть зрозуміти якимось чином, шляхом військової поразки, чи якоїсь іншої катастрофи, да, для Росії. Росія ж, в Росії ж відбувалася катастрофа в останні 100 років. Ну, як мінімум, ну, ти друга це яка? 91-й рік. А, ну, це все ж таки, ну, я вважаю, що у Росії... Недостатня катастрофа, то, треба було більше. У Росії тоді з'явився шанс нарешті перетворитися, покінчити з імперськістю, перетворитися в нормальну країну. Вона цей шанс згавила серйозно, так? Тому це не катастрофа, це був шанс. Це був шанс. А катастрофа відбулася в 17-му році, коли зруйнована була Російська імперія. І ми до сих пір, ну, от коли ти чуєш, ні соціально, ні політично, ні демографічно, ні історично, всі ті люди, які зараз говорять про Російську імперію, до цієї Російської імперії взагалі жодного відношення не мають. І пройшло не тисяча років, як коли там дивишся, да, на італійців сучасних чи на єгиптян, да, сучасних, і, ну, дійсно, римляни ще мають якісь відношення до, я кажу взагалі там про арабів, да, які в Єгипті якісь розповідають, там, які взагалі жодного відношення не мають до давнього Єгипту, до пірамід, до сфінкса, так, взагалі жодного відношення. Да, інші цивілізації. А тут 100 років всього-навсього. І за 100 років соціального експерименту зруйновано було все, що тільки так би можливо, але от бачиш, не зруйновано було найголовніше, це впевненість в тому, що ти належиш до якоїсь великої великого народу, да, який повинен загарбувати інших. Та навіть не загарбувати, нести місію якусь. Ну, місія, що, всі захопить. Ну, вони ж місію не несуть таку, як англійці чи там португальці чи інше. Вони ж прямо це не кажуть. Вони кажуть, що вони виховують, вони несуть традиційні цінності, що всі там, щоб ми там один з одним, так би мовити, з тобою не займалися всякими неподобствами. Це світотворно звучить. От навіть для них самих. Спитай будь-якого расиста, зупини його там на вулиці. Він тобі це все скаже? Скаже? Блін, ну так сказати, ну слухай, ну ти що так, от дивись. Я постійно, мені набридло це постійно розповідати, ще скажу. Я жив, я був багато разів в Росії. Я це розумію.
Це нормальна ситуація. Я не кажу про міського москвича, який має $1,500-$2,000 як мінімум зарплати, який їздить там хоча б в Туреччину і так далі. Уже складніше з тим. Так. Хто такий русський? Скажи, будь ласка, це хто? Ти розумієш, що на це сакраментальне питання відповіді нема у них? Ну це нормально, що це імперія. Це імперія. Я тобі скажу, я бачив таких українців, русських, так. Що гірше, ніж... Тобто, таких русських, як бувші українці, я взагалі... Безумовно. Так, безумовно. Тому що є хороше слово манкурт туркменський. Та не манкурт, це нормальне абсолютне явище. Олексій. Була імперія. Була величезна метрополія, вона висмоктувала все найкраще з своїх колоній, в тому числі з України. Для того, щоб довести, що ти не хохол, грубо кажучи, да, не малорос і так далі, 300 років чим займався українець? Доводив всім, тільки всім можна, що він більший росіянин, ніж самі росіяни, так? Подивись на Матвієнка, стакан. Ну, це класика жанру. Подивись на... Та там що прізвище? У Шойгу... Я не пам'ятаю, мати, здається, українка, да? Там взагалі з росіян чистих один Путін, здається, в принципі. Там чи українці, чи євреї, чи татари, грубо кажучи, да? Ну, я мав на увазі просто, що зазвичай, я ж кажу, найлютіші ублюдки якраз виявляються з тих, хто зрадив свій народ, хто перетворився на когось іншого. Це нормально. Он, вибач, бабки Путіна вже заявили, що вони українки колишні. If you know what I mean. Пам'ятаєш, да, ці от страшні бабці такі, які нагадують більше сутрального, такі орчині, які там постійно: «Байден, ми хочемо сказати тобі, Байден, що ти робиш ужасні речі!» Так от, нещодавно я побачив відео, що бабки Путіна поламались, вони вже українською мовою заспівали, згадали, що вони з Кубані. І ти подумав, боже, і от насправді дуже влучне слово орк, тому що дійсно, от реально ти дивишся на цих людей, які, може, колись там у нього дід не там був українець чи хто. От реально це як куряк у Толкіна, коли взяли ельфів, довго їх мучили, уродували, і тоді вийшов нормальний росіянин. Це нормально, це від'ємна селекція, негативний відбір, там по-різному можна називати, який триває сторіччями. Якщо б це вони не були такі агресивні, жили десь в зоопарку, то їх було б навіть жаль, тому що ну це реально це. Вони б говном кидалися. Це такий експеримент, який проводиться в принципі над нацією, над народом, який в принципі міг розвиватися відносно нормально, якщо б не. Він від народження такий паторочний. Ти розумієш, у мене я ж історик за освітою. Я в курсі. Я вважаю, що саме. Є провина європейців дуже серйозна. Я дуже серйозна провина європейців. Московія без реформ Петра І би розвивалася в таку деспотію, без цього імперського нальоту, скажімо так, да, без технологій, без нічого. І вона б чим зникла би, чи перетворилася б в щось таке аморфне. І принаймні точно не була б, ми були б хазяєвами цих територій. Так а чому провина? В тому, що шведи програли північну війну? Ну, провина, ну я ж не кажу, що буквально, що в цьому винуваті. А в чому провина? Мається на увазі, що відбувся отакий от перелом історичний, який дуже слабкий народець, який і так жив не кращим чином, але який все ж таки при відсутності ефективної європейської системи управління, координації, модерації і так далі, він більш-менш був такий собі, да? Ну, як типа, як Івана Грозного, да, збіг кудись там на Дон, і там сидиш собі. І... Ну, в Сибір, не яйця. А Петро І створив систему, яка от взяла все найкраще з європейського досвіду. Ну, це німці. Так. І все так зробили, що. І всі ці негативні якості стали домінуючими у цього народу. Я з тобою погоджуюсь. Ладно, окей, давай перейдемо до грубих реальностей. Мене от цікавить от який момент. Ну, тобто, на мій погляд, абсолютно очевидно, що є дві константи, які зрозумілі. Тобто, Росія цю війну вже програла багато в чому, ми її ще не виграли. Але Росія її вже програла. При цьому друга константа, Росія сама цього ніколи не визнає, поки не буде розбита. І мені здається, що є ще третій момент, дуже важливий, що дуже багато вже в цій війні залежить не так від Москви, як від Китаю, від Пекіну. І ми бачимо, що градус піднімається дуже серйозно, що, по суті, промова Сі Цзіньпіня – це, по суті, такий новий маніфест того, що Китай починає геополітичну боротьбу, вже не приховуючи цього.
використовуючи не економічні методи, а вже суто політичні, навіть по суті військові. Ну, нас там очікують на наступному місяці цей саміт G20, де може буде зустріч Байдена зі Цзіньпіня, а може вже і не буде, як подейкують. Шольц поїде в Китай говорити і так далі. От що ти бачиш по цьому напрямку, наскільки сильний, скажімо так, ну, тобто те, що Росія вже, по суті, проксі Китаю, ну, я думаю, ні в кого сумнівів немає, як і Іран, як і КНДР. Але наскільки, тобто вже, в принципі, дійсно така ситуація, що якщо Китай скаже стопе, то буде стопе? Ну, перше, я не вважаю Росію проксі Китаю, абсолютно. Чому? Ну, через те, що все ж таки, давай так, тим, чим загрожує Росія Сполученим Штатам і Європі, вона так само може загрожувати. Не можна бути проксі, якщо ти, в тебе зброя ядерної в разів 10 більше, ніж у твого, так би мовити, хазяїна. Слухай, ні, ні. Богдан, це неправильно, неправильно абсолютно. Ну, я з тобою зараз не погоджуся. Абсолютно неправильно. Росія може стати проксі Китаю, і це напрямок, в принципі, іде, але зараз ні, звичайно, ні, звичайно. І я думаю, що щоб Китай міг реально гавкнути, отак от стукнути. А зачем йому це робити? Ну, як тобі сказати, слухай, ну, ти розумієш, ситуація достатньо серйозна. Країна Китаю є... Достатньо погані стосунки з багатьма країнами, не тільки з Сполученими Штатами, з Індією, з В'єтнамом, там, з іншими країнами. Вони публічно заявили, що у них є територіальні претензії, які вони збираються вирішувати військовим чином. Зверни на це увагу. Ну, так от... Індійська преса, кстати, я тобі скажу, одна з найжорсткіше відреагувала на промову Сі Цзіньпіня, бо вони розуміють, що це означає. І в'єтнамська, до речі, теж. Бо всі прекрасно розуміють, до кого це. Ну, про Тайвань я взагалі мовчу, Японію. Ну, подивимось. Перш Сі Цзіньпіня ще не обрали це раз. Ти жартуєш? Чи вже обрали? Ні, та я маю на увазі... Формально ж ну, не обрали. Ну, блін, оберуть, ну це, ну господи, формальність. Ти що думаєш, його не оберуть чи що? Ну, камон. Всяке може бути так, в житті. Всяке може, я, наприклад... Табакерки, в китайських... Та про що табакерка, блін? Ну, слухай... Ну, а що стане? Його не переберуть раптом, і він не залишиться тим, ким він є? Після такої промови? Слухай, 30 років, більше 30, 40 років, незмінна традиція, і так, що? Руйнується повністю. Ну, все вже зруйнували і все. Ні, поки що не зруйнували. Коли от він стане, ще раз, тоді зруйновано. Вибачте, все. Це очевидно, що він стане. Так, да, я розумію, що це практично очевидно. Я все-таки сподіваюся на якесь диво це раз. Але якщо серйозно, ну слухай, ну а що йому робити? Вся попередня, все те, що він робив 10 років, призвело до того, що Китай дуже сильно заповільнив свій крок, так би мовити, вони в економіці. Вони економікою займалися, вони ж займалися чим? Вони стали займатися, гратися в геополітику. І звичайно, так. Да. І така ситуація, ну йому треба, ну я, грубо кажучи, чи він визнає свої помилки, тоді питання, а на ти, пробач на слові, далі будеш, так мовити, керувати. Чи він не визнає свої помилки, каже, що це було все правильно. Так. Дайте мені ще 10 років, і тоді ви побачите, що я хотів з самого початку, так? Його спроба зараз войовничу таку риторику включати, це від розуміння того, що почалися не сьогодні, не вчора, не позавчора, серйозніші процеси в китайській економіці. Так? І всі спостерігають, просто чекають, коли це вибухне. Уже 15 вибухне. Років чекають. Вже 15. Ні, ну ти розумієш, Китай дуже Китая, коли це величезна країна з величезною економікою, але з набагато меншими можливості для балансування, як це не світова валюта, це не світовий торговий, так би мовити, світ, це не глобальний. Це те, що рятує Америку від будь-яких серйозних колапсів економічних, так? Бо занадто багато зав'язано на Сполучених Штатах. Коли ти виробник продукції, але не є, так би мовити, стовпом світової економіки в фінансовій там в багатьох інших сферах, так твоє падіння буде занадто, ну м'яко кажучи, шоком для самої цієї країни, так би мовити. І Сі Цзіньпін до цього готується для того, щоб коли почнуться ці проблеми. Я розумію, що це дуже, слухай, ми ж не про Китай хотіли поговорити, але просто він готується до того, до звичайної справи, коли роблять
коли починаються внутрішні проблеми, треба зразу починати займатися зовнішніми проблемами. Так, для цього виховується цей націоналізм китайський, який завжди був притаманний цій формі соціалізму, який там придумав чи модернізував Мао Цзюдун. І тоді побачимо, да, це буде цікаво, але ну ще раз кажу тобі, ну всі спеціалісти, і вже перевірено мільйон разів. Якщо російська армія така, яка має ну і досвід, і так би мовити, і що китайська армія вигравала за останні 70 років? Взагалі, що вона? Дивись. Вона отримала, так би мовити, від в'єтнамців слово якесь культурне. Так, це було в 79-му році. Добре, що ще відбулося? Ми показали всьому світу показали, да? Україна показала всьому світу. Що, якщо ти думаєш, що В'єтнам зараз не може дати, накидати, так би мовити, Китаю, а я впевнений, що зможе. Ні, в'єтнамці хороші солдати, це факт, це знають всі. В світі вони вміють воювати. Ні, я до всього, що кажу, бажання і чи впевненість в тому, що ти можеш щось зробити, і реальність – це дві різні речі. Росія просто це показала. Я думаю, після того, що відбулося в Україні з Росією, Сі Цзіньпінь, він може говорити зараз все, що завгодно, але він 10 разів подумає і про Тайвань, і про В'єтнам, і про будь-яку іншу проблему. Неспівмірність потенціалів військових до сих пір величезна. Тим не менше, я тобі скажу, є один момент дуже великий. Ну, по-перше, у Китаї просто семимильними кроками ці речі намагається прибрати. Потім у Китаї дуже технологізована, не дивлячись на все, армія. Набагато більше, ніж російська, до речі. Це треба теж розуміти. Дійсно, як вони вміють воювати, тут ти правий. Це ніхто не знає, але я бачу те одну просту річ. По великому рахунку, ну я не знаю, чи ти погодишся зі мною, але ну якось я до цього висновку прийшов уже чітко. В світі дуже чітко формується, ну я для себе це називаю там нова вісь зла, назві її там вісь автократії і так далі. Осердям якої є Китай, який підтримує КНДР, Іран і Росію, які все більше перетворюються на прямих уже проксі. Тобто ти кажеш, що ти цього не бачиш, я це бачу напряму. По суті, фінансово останні півроку по-справжньому Росію на плаву тримають продажі всього. Саме Китаю, навіть не близько, ні Індії, ні, це все ерунда. От саме Китаю. Саме Китай фактично зараз, а вже про це говорять військові експерти, тут люди сиділи, які розбирали ці шахіди, які прямо говорять, що спайка, дуже багато деталей говорять про те, що, м'яко кажучи, не в Ірані це робилося. Це цілком можливо робилося вже просто на території Росії. А я тобі нагадаю, що вже десь місяці два ходять вперті інформація в американській пресі про те, що китайці вже тихенько налагоджують на території Китаю виробництва. Далі, є багато інсайдерів. Ну, я розумію, в чому тут проксі? Що вони шахеди? Ну так слухай, ні. Якщо б росіяни почали стріляти, стріляти стрілами. Так, і в нас нема кольчуг, то це ж про що говорить, да? Це говорить. Ти розумієш, що це ти одночасно збільшив Китай, сказав високотехнологічне і так далі, і ти розповідаєш про розробку, яка від ФАУ відрізняється тільки тим, що вона летить довше. Дивись, питання, ну, кстати, не довше. По-моєму, ФАУ далі летіло, хоча, ну, не знаю. Довше, кажу, по часу. Спинемінде, воно ж там дало, ну, да. Ні, я маю на увазі от що. Китай прекрасно розуміє, що на даному етапі, якщо ти звернув увагу, це ж не я такий розумний, тут уже болотне текста аналітики розписали американські про це. Китай дуже чітко розуміє, що економічно він від американців залежний настільки, що американці, в принципі, його економіку можуть дуже швидко закрити. Тому вони прекрасно розуміють, що напряму зараз в'язатися в цей конфлікт, сказати публічно, що вони такі, хто вони є, хоча вже не прямим текстом вони про це сказали, вони не можуть. Тому вони зараз діють через своїх проксі. Наприклад, вже купа інформації про те, що відбудовано кілька шляхів до КНДР, який зараз активно буде поставляти артилерійське зброєння Росії. І, як ти розумієш, це відбувається ж не просто так. Так само це відбувається не просто через Іран, який раптом мав уже от просто в руці. У них вже танкери були реально замовлені. Більшість світових танкерів нафтових були вже зафрахтовані Іраном. І раптом в якийсь момент Іран заради шахедів починає зривати цю угоду. Ну, можна сказати, це вони просто виборів чекають в Америці. А я думаю, що питання просто в тому, що був дзвоночок із Пекіна, і потім росіяни, напевно, чуть-чуть допоможуть з іранською ядерною програмою. І ну, перше, китайці можуть це домовити, могли в будь-який час до цього. Але зараз хороший момент. І взагалі це не проблема. І що від цього, грубо кажучи,
Що від цього, дивись, ситуація ну, дуже що, проста. Що Китай отримав від того, що поясню. У Ірана буде ядерна зброя? Зараз поясню, це дуже просто. У Китаї зараз насправді дуже хренова ситуація. Я не те, що впевнений, знову ж таки, про це багато вже писали американські різні аналітики і так далі. Судячи з усього, між Росією і Китаєм, ще десь в кінці 2010-х років, коли, не знаю, там 16, 17, 18 рік, був підписаний якийсь певний аналог пакта Молотова-Ріббентропа. І, скоріш за все, вони збиралися, ну, скажімо так, синхронізувати те, що відбулося зараз в Україні і продовжує відбуватися, наприклад, з Тайванем. Але через якісь причини, я не знаю, через які Пойло вирішив спішити. Може, через Медведчука, може, ну, я не знаю чому. Ну, я не знаю, чесно. Може, йому там якийсь там, не знаю, Янукович там чи Сівак, там этот самий, як його, цей ублюдка, Сівкович поклав звіт на стіл, де там 80% українців чекають його. Не знаю чому, але вони вирішили зробити те, що вони зробили. Якщо ти звернеш увагу, перед початком цього товариш Путін летів до Сі Цзіньпіня, де тут його, звісно, і принизив, але тим не менше. Він явно летів на то, щоб той сказав: "Да, іди". Ну, всі ж думали, що трошки буде по-іншому. І зараз Китай знаходиться в дуже хуйовій ситуації, коли він публічно, якщо він підтримає Росію, він стартане і йому його сразу прижучать. З іншого боку, він не може допустити, щоб Україна виграла просто на рівні екзистенції. Тому що Сі Цзіньпінь продає історію про те, що демократія не означає успішність. І тут історія про те, як його головний, так сказати, проксі, головний його союзник, там хто завгодно по ідеологічній всій історії, програє країні, яка тричі вже за останні там 20 років робила вибір на користь, скидала автократів і робила вибір на користь демократії. Ти розумієш, що це просто-напросто вбиває всю концепцію, яку він намагається зараз продавати країнам третього світу і так далі. Він не може допустити, щоб ми виграли. І тому Китай зараз змушений діяти через своїх проксі. Для чого йому треба, щоб був ядерна бомба? Ну, дивись, по-перше, не факт, що вона в них з'явиться, але навіть якщо з'явиться, ну прекрасно, значить у них буде ще одна точка болю. Я думаю, Китай зараз буде діяти дуже просто. Вони будуть створювати максимальну кількість точок напруження, де тільки можуть дотягнутися. От де можуть дотягнутися? Яка мета? Дестабілізація Заходу. А яка мета? Слухай, у китайців взагалі відсутнє таке розуміння. От розумієш, що вони росіян, американців, взагалі всіх народів, які навколо, вважають варварами, так? Ти читав про промову Сі Цзіньпіня, що він сказав? Він чітко і ясно сказав, що наша мета до 2035 року Китай має стати державою номер один. Да, вони там допускають, що... В чому проблема? Ну це нормальне, як? Яке гасло ставити, блін? А яке гасло ставити? Такого ніхто з китайських лідерів. Навіть Мао Цзедун. Дайте я скажу більше, в 18 сторіччі Китай вже був країною номер один. Ну слухай, ну це розумієш, це всі такі Ми накладаємо паттерни, які нам зрозумілі, російські, американські, європейські, на цивілізацію, яка зовсім інша. Угу. Вони відносяться до росіян як до дійної корови, яку просто використовують для того, безумовно. Як ти кажеш про якесь співробітництво і так далі. Яке співробітництво? Росія купує юані, заміняє долар і євро, через тиждень банк Китаю знецінює юань на 10%. Я з тобою погоджуюсь на купують нафту з такими, що ледве там якась вигода. Газ купують взагалі в собі, так би мовити, що їх же завдання. Вони ж не хочуть. Вони чітко показали Росії, де їх місце в їх очах так само, але вони її будуть підтримувати для того, щоб вона була на плаву. Вони не можуть собі дозволити. Підтримка. Слухай, ти розумієш, тут гра така серйозна, настільки серйозна і настільки будь-яка дрібниця має значення, що ніхто, ти розумієш, ніхто, якщо ти підтримуєш, то дай зброю, дай гроші. Дають. І через проксі. Ну вони не можуть це зробити. Якби вони могли, якби вони були готові прямо зараз починати війну з американцями, от я те, що я читав, знову ж таки, не мої слова. Розумієш, це подарунок просто для величезної кількості, особливо правих американців, щоб було доведено, що шахет це китайське виробництво, що Китай домовився через Іран. Це просто подарунок. Так воно ж таки є. Ти в це віриш? Я все не вірю, Олексій. Це говорять люди, я тобі ще раз підкреслюю. Наприклад, в цій студії сидів небезвідомий тобі Віктор Таран, який очолює в тому числі Центр підготовки операторів БПЛА. Його люди в тому числі, не буду казати, щоб... Коротше, люди, які у нас розбирали, уже збиті шахіди. Ще раз підкреслюю, повторюють. І американці, якщо ти звернув увагу, вже... Звичайно, що там деталі, там багато чого, там є, звичайно, китайського. Дивись, в чому прикол? Якщо ти купив товари китайські, з нього зробив шахет, чи бомбу, чи щось, це не означає, що Китай тобі це продав. Ні, це не про те йде мова. Мова йде про те, що я нагадаю,
що у Ірана, навіть офіційно, є такий собі заводик в Таджикистані. Да. Кстати, нагадаю тобі, як Путін нещодавно, тому самому, до речі, Рахмону, який його там попустив нещодавно, цьому вручав публічно великий орден. Так от, є в мене версія, вона дуже проста. Таджикистан, який формально не Іран, да? Дуже просто насправді привезти блочки, уже готові, з Китаю. Ну, що це, в цьому шахіді головне, це, вибач, його мікросхеми. Все решта це дрянь, яку можна там двома болтами прикріпити, любой тобі дурачок це зробить. От і все. І те, що Іран зараз кричить, що це не наше, це не тому. Ні, ну воно як би тобі пояснити? Вони навіть не сильно брешуть, я думаю. Дану, у них не було стільки цих шахів. А якщо Іран просто торгується нормально? Звісно, торгується. Тому що, послухай, через те, що ну, прийде знов Трамп, вони зараз домовляться, ядерну згоду зроблять. Через два, роки, прийде Трамп і все це похерить. Ну так, да, це правда. Все. Ну Іран хоче вийти з цієї, це нормально абсолютно, він хоче продавати нафту, він хоче мати ті прибутки, яких просто не вистачає для того, щоб соціальну ситуацію в країні тримувати. Правильно. А хто почекай, почекай. І вони просто збільшують ставки просто, вони допомагають Росії для того, щоб викласти. Американці прийдуть і кажуть, що ж ви долбодятли робите, так? А каже, от крім всіх цих пунктів, є ще один пункт, ми перестаємо допомагати Росії, перестаємо це робити. І американці такі, добре. І стають більш прихильнішими до того, щоб... Хороша версія, Олексій. Тільки вибач, будь ласка, я не вірю, що Іран має на даному етапі таку незалежність дій. Абсолютно. Тому що, нагадаю тобі, куди у нас продавалося ну, відсотків 90 всі контрабанди іранської нафти, на якій, власне, цей Іран і виживає останні роки 15-20. Куди вони йшли? В яку країну? Китай. Ну так нормально абсолютно. В чому проблема? Та проблем ніяких немає, просто бідно. Маленька країна, середня країна. Це Іран маленька країна. Ні, послухай, маленька середня країна, вона боїться двійних санкцій, боїться Америки, боїться Європи і так далі. Китай не боїться настільки сильно. Боїться. Да? Боїться, але не настільки сильно. Да? І йому пробачають, тому що ну, занадто пов'язані економіки Сполучених Штатів і Китаю. Да? Він може купувати. Він робить просто, це нормальний бізнес, нормальний, грубо кажучи. Знаєш, хто купував останні перед забороною нафти, хто купував найбільше з західних країн російську нафту? Яка країна? Російську? Зараз я подумаю. Ні. Ні. Щоб ти не мучився Америка. Американці. Да, чому? Ще раз кажу, є бізнес, є заробляння згоди, грошей. Згоди. Я просто... Якщо я помиляюсь, ну то розумієш, не може є чи бізнес торгашество, чи є ідея, так? А ти побачив, що перше, яка ідея між Цзіньпінем, який, грубо кажучи, з точки зору аятоли, просто реально всі епітети, які можна сказати, про поганця, про ну все, атеїстичний Китай, да, і так далі. Ага. Яка між ними може бути ідеологічна? Ненависть до Америки і страх перед демократією, в принципі, як смислом побудови суспільних... В Ірані демократії разів 100 більше, ніж в Китаї. І вже, судячи з усього, більше, ніж в Росії. Я згоден з тобою. Але... І що? Ну, тільки це ти спробуй робити те, що зараз робить в Ірані, спробуй таки в Китаї щось чинити. Думаю, там розчавлять танками ще... Ти тільки подумай в Шанхаї вийти на вулицю, а вже танк по тобі проїде. Бо... Штучний інтелект прочитає твої думки. Я це розумію. Да, і все. Ну, так, ти не, ну, блін, камон. Ну, ти мене питаєш, що спільно між цими країнами? Якщо розібратися, звісно, нічого спільного. Ну, так і от да, між Росії і Китаєм нічого спільного. Подивіться на Китай і подивіться на Росію. Ти зараз мені всерйоз намагаєшся сказати. От, ні, просто мені цікаво. Ти дійсно не читаєш там американську, німецьку? Я читаю, читаю. І ти не бачиш, скажімо так, певних моментів, які відбуваються в світі? Тобто ти на повному мені серйозі... Фукуяму мені ще прочитаю. Та при чому тут Фукуяму? Ну, почитай американську аналітику з кінця 80-х, початку 90-х. Да, все просрано. Розумієш? В американській політиці все просрано? Ні, я кажу в політиці щодо Китаю, щодо СССР, щодо Росії, щодо України, щодо всього іншого. Тому так? Що вони виходили з неправильних абсолютно моментів. Вони тому дійсно... що не треба абсолютизувати їхні здібності, розумієш? Ми живемо своїм світом. Ми плюнули на, взагалі на всі закони історії, на всі закони логіки, так? Угу. Ти намагаєшся, так би мовити, є інтереси національні, так? Угу. Є внутрішня якась риторика і внутрішня, який сенс Китаю влазити з карликами, які, тобто я розумію їх підтримувати абсолютно, да? Торгувати, яким чином
дражнити цього американців, так? Але для чого вони це роблять? Вони не просто заради задоволення це роблять, так? Для того, щоб виграти якісь преференції, для того, щоб санкції були зняті на продукцію китайського американця. Це гра. Це серйозна гра. Ти уважно читав, я ще раз кажу, про мову Сі Цзіньпіня? Да. Ти звернув увагу, що вперше, і це не я кажу, там це люди китаєвісти, які там ними займаються і так далі. Вперше за весь час там існування в Китаї в нинішньому після маоцзедунівському вигляді на перший план була винесена вже не економіка. А Сі Цзіньпінь, з того, що наскільки я навіть зрозумів, і з того, що я про нього намагався багато читати, це ідеологічна людина. Він ідеологічна людина. От в цьому його, напевно, найбільша відмінність і від Ху Цзінтао, і навіть від Ден Сяопіна. Це людина, яка дійсно вірить в те, що він там у нього, він бореться там з американським капіталізмом і з всім цим дерьмішем. Я навіть думаю, тому що якраз постраждав його батько, і він сам під час, це ж так і буває, коли тебе, то ти потім, у тебе стокгольмський синдром. Він дійсно вірить в це. Він, от я просто намагаюся... Я просто розумію, от для росіян дуже простий підхід. Ага. Зруйнувати, знищити Україну, і грубо кажучи, щоб там жили русські. Да? Да. Чи ми перековикані? Да. Ти хочеш сказати, що у Сі Цзіньпіні ідея, щоб Америку заселяли китайці? Ні, абсолютно. Його, ну, ідея, його ідея в тому, щоб зруйнувати західну цивілізацію в тому вигляді, яка вона є. І її осердя, як Сполучені Штати Америки. Я не просто впевнений в цьому, ну, тобто, я просто читаю його промову, він це, в принципі, сказав прямим текстом. І я не вірю в те, що Китай там захоче висадитись в Америці. Їм це нахер не потрібно. Це правда. Китайці ніколи, вони захоплюють те, що вони вважають своїм, але їм чужого там особливо не треба. Ну, Росії я б все одно напружився. Ну, великі перспективи, не зараз. Вони хочуть зруйнувати Америку. Ну, не фізично, як систему відносин. Слухай, радянський... І для цього їм потрібна і Росія, і Іран, і КНДР. І заради цього. І, до речі, зверні увагу, Сі Цзіньпінь дуже чітко сказав, ми будемо використовувати м'яку силу, геополітику і так далі. Заради цього він готовий забити болт на все. На всі ці відмінності. На аятол, на шметол, на с**ть. Це нова вісь зла. І я тобі скажу, що вона, на мій погляд, набагато більш небезпечна, ніж та, що була 100 років тому у вигляді Німеччини, Італії і Японії. Тому що ті ще були розірвані територіями, а ці поєднані. Разом Іран, Росія і Китай. Вони всі межують одне з одним. Це реально центральне ядро географічної Євразії. І вони реально хочуть поламати той світ, в якому, як вони вважають, панує, як вони там це називають, золотий мільярд. І оце їх об'єднує найкраще. І навіть, що там ті релігійні фанатики, ті просто вороватий чекісти, які обчитались там дуже, ну, і так далі. Зрозумію. Це моя точка зору. Я розумію, ну це звичайно твоя точка зору. Моя точка зору, що це нормальна об'єктивна відповідь на ті доктрини, які звучать з американської сторони останні 2-3 роки. Абсолютно. Ну, про те, що Китай являється під стратегічним конкурентом. Ну, звичайно, так. Просто вони сказали, ці сказали правду, ці сказали правду, так? А хто це почав робити, скажи, будь ласка? Хто це? Це американці почали Китай прижучувати? Ну, американці зрозуміли, що вони виростили, грубо кажучи, допомогли виростити монстра, да, вони зрозуміли. Ти розумієш, у Америки конкурентна політика, так? І китайця можуть назвати, Сі Цзіньпіня можуть будь-яким словом назвати, так? І так і відбувається. В політичній боротьбі можна сказати про Китай все, що завгодно. У Китаї все дуже організовано і все спрямовано, так? Всі ці слова трималися до певного часу через те, що їх повинен був озвучити Сі Цзіньпінь. Якщо з точки зору там хронології, хто перше кого образив і так далі, ну то звичайно американці. Тому через те, що, ну грубо кажучи, американці можуть собі це дозволити. У них вільна політика, вільна демократія і якщо так далі. Якщо ти подивишся на то, розвивалося американо-китайське. Я не звинуваю, я просто тобі кажу, моя, ти свою сказав, я свою позицію, так. Сі Цзіньпінь хоче побудувати 35-го року соціалізм, да, в китайську специфіку. Він так не сказав. Ні, я кажу про ті концепції, яка існує до цього часу, так? Він сказав, суспільство внутрішнього споживання. Це, так, він хоче створити це, і це, звичайно, ні військовими, ні якими діями не створюється, так? Це створюється нормальними, абсолютно. Це альтернатива добропоту світового, так? Є Америка, західний світ, золотий мільярд. Китай зараз таким не являється. Не являється. Він хоче тільки стати. І от через 10 років, через 15 років, грубо кажучи, да,
стає таке живе, що можна бути не демократичною країною, от я ж тобі про це і але кажу. І при цьому жити нормально, типа, тому щоб вони... мізка ріса була правильно. В кожного. І ти розумієш, для цього не треба воювати, для цього не треба зруйнувати. Навпаки, вся цінність це довести це в цьому в цій і конкуренції. Тому, і тому економіка за рахунок чого буде рости китайська економіка, що не буде заходу. Якщо ти звернув... За рахунок Ірану і Росії. Ну, якщо ти уважно звернув увагу, ну, я просто вибач, я останнім часом перестав побудувати теорії. Я просто беру і читаю, що вони говорять. Всі. І ти знаєш, найчастіше... Ти мені ще розкажи, щоб я прочитав статтю Путіна, з нього робив висновки. Ні, ну окрім цього. Ну слухай, ну давай, ну теж, ну блін, це все слова, ну дії, дії. Дії він напав, він вдарив по Тайваню до з'їзду, як всі аналізи. Вдарить свій час. До 27-го року. Вдарить. Але я кажу, вдарив зараз? Ні, не вдарив. Що зараз він і не планував цього робити. А чому це? Ну почитай американських аналітиків. Ну, тому що американські почекай аналітиків американських. Тому що американські аналітики пишуть, що згідно інформації і американської розвідки, і в тому числі, цей напад мав відбутися в 24-му році. По першому плану. І Китай, на відміну від Росії, свої плани не міняє, як ти правильно сказав. У них все організовано. Це Путін їм зламав зараз гру. Але це не означає, що вони Путіна здадуть. Повір мені, ну ти можеш мені скільки завгодно зі мною не погоджуватися, але я тобі нагадаю твої слова. Китай сам, саме при Сі Цзіньпіні, вирішив, що тепер настав час геополітичної могутності. І так, тепер він зробив... Так, але просто я ще раз скажу тобі, це ти хочеш викласти, ти спочатку кажеш, що Сі Цзіньпін ідеологічна людина, і, ну, слухай, ну, знаєш, Радянський Союз, звичайно, з багатьма міг дружити і так далі, але я не пам'ятаю випадків, щоб Радянський Союз, принаймні, в свій після дружби з Німеччиною, щоб він останні там 40-50 років дружив там з якимось режимом, яким вважав фашистськими. Да? Олексій, вибач, будь ласка. Є якась ідеологічна, так би мовити, спорідня. Вибач, що змушений тебе перебити, бо у нас закінчився час. Олексій Голобуцький, політичний експерт, голова агентства моделювання ситуації. Побачимось, почуємось.